У центрі зайнятості в Ужгороді людно. До фахівців звертаються як містяни, так і переселенці у пошуках роботи, зміни фаху чи консультації з інших питань. Втратила місце роботи, хочу стати, щоб не втрачати пенсійний стаж, безперервність роботи. Я би хотіла працювати по спеціалізації. Я кандидат юридичних наук, я викладаю вже більше 15 років в університетах. Працювала ці 2 роки, він і в мене чоловік служить дистанційно онлайн, бо ми сюди в березні 22-го року з дітьми приїхали. Наш вуз працював дистанційно, на жаль, я дуже незадоволена, але так склалися обставини. Мій вуз не продлив зі мною контракт, то буду шукати місце роботи тут. Знаю, що тут складно, але подивимось, що буде. Прийшов, щоб отримати ваучер на навчання, а саме на спеціальність 242 туризм і рекреація в цьому році. От, вступаю на магістратуру ОС з факультету туризму і міжнародних комунікацій, саме у вищий навчальний заклад УЖНУ. На жаль, на даний момент, як ВПО, за статусом я не маю можливості сплачувати таку суму, 42 200 гривень у рік і 21 тисячу за семестр на магістратуру. Тому передивився на сайті саме соціальної підтримки і праці, саме можливість до ваучеру, знайшов там свою спеціальність, ми передзвонили, запитали, чи можна прийти, і сказали, що спершу треба подати документи на навчання. Ми прийшли, подали документи і вже сьогодні от з цими новими документами прийшли, щоб зареєструватися на ваучер. Складна. Так, одним словом, окреслила ситуацію на ринку праці Закарпаття очільниця обласного центру зайнятості. Роботодавці проінформували Закарпатську обласну службу зайнятості про наявність більше як 6 тисяч вакансій. Якщо брати за видом економічної діяльності, то найбільше вакансій пропонували підприємства переробної промисловості. Це більше як 30%. 17% – це є торгівля, 11% – це охорона здоров'я і 7% – це є транспортна галузь. Найбільше вакансій пропонувалося для кваліфікованих робітників з інструментом. Це приблизно 19,3%. 19% – для працівників сфери торгівлі та послуг. 12% – для робітників обслуговування і експлуатації устаткування. 12% – для некваліфікованих працівників, 11% – для професіоналів, 11% – для фахівців. Понад 7 тисяч осіб скористалися послугами служби зайнятості краю цьогоріч, каже Беатриса Білецька. Левова частка – це 5 тисяч зі статусом безробітних. 3100 людей за цей час вдалося працевлаштувати. З метою забезпечення професійного кваліфікаційного рівня шукачів роботи до вимог роботодавця, Закарпатська обласна служба зайнятості направила на професійне навчання більше як 560 осіб. З метою мотивації до праці, матеріального забезпечення направлено на громадські та тимчасові роботи 460 осіб. З метою підвищення конкурентоспроможності окремих категорій громадян на ринку праці було видано 203 ваучери. На сьогодні послугами обласного центру зайнятості користується 1700 осіб, з них 1400 зі статусом безробітного. Актуальних вакансій залишається біля 2000 у базі Закарпатської обласної служби зайнятості. Але у нас є база, єдина база вакансій, яку можна знайти на сайті Державної служби зайнятості. Вона налічує більше як 4000 вакансій. Є гостра проблема у кадрах, особливо за робітничими професіями, такими як кухар, продавець, бармен, офіціант, адміністратор, оператор лінії виробництва, солюсер-складальник радіоелектронної апаратури, верстатник деревообробних верстатів, водії автотранспортних засобів. Одна з причин – досить низька заробітна плата у краї. Середня зарплатня по вакансіям – біля 12 тисяч гривень. При мінімальній в Україні – 8 тисяч. Звісно, у нас є вакансії з високою заробітною платнею. Це для головних бухгалтерів, економістів, менеджерів, лікарів, працівників IT-сфери, водіїв автотранспортних засобів, особливо категорії Є. Тобто ми бачимо, що ситуація складна в зв'язку з тим, що, в принципі, йде війна, мобілізаційні процеси теж впливають на даний стан ринку праці, а також міграційні процеси. Ринок праці він не зовсім легальний, він, на жаль, напівлегальний, напівнелегальний. Але маємо надію, що ситуація на ринку праці зміниться. Одна з тенденцій ринку праці – напівлегальність, що теж негативно впливає на ситуацію. Тож притаманний дисбаланс попиту та пропозиції.
Бачимо, що у нас безробітних менше, ніж самих вакансій. Є невідповідність попиту і робочої сили до затребуваності, як казати, наших роботодавців. Але, як казати, хто хоче знайти роботу, у кого є мотивації до праці, він цю працю знаходить. Робота є, як кажуть, для тих, хто її шукає. Можна, в принципі, перекваліфікуватися, можна змінити професію, можна змінити спеціальність. Інструменти та можливості для працевлаштування є. Головне бажання, резюмує Беатриса Білецька. За порадами та консультацією можна звертатися до фахівців Центру зайнятості.